Зникла безвісти 11 березня 9-річна школярка знайшлась живою. Дівчинка, яку шукали всюди, увесь цей час знаходилась в Підгородньому. Матір не могла пригадати подробиць, оскільки перебувала у нетверезому стані. Правоохоронці з'ясували, що того дня дівчинку забрала із собою подруга матері. Вона ж згодом і вийшла на зв'язок після того, як побачила оголошення про розшук на телебаченні. Маємо факт грубого порушення прав батьками, які просто не вгледіли за дитиною. Та мова про можливе позбавлення матері прав сьогодні не йде, повідомили в міському управлінні внутрішніх справ. Сім'я не дуже благополучна. Знайома, яка ребенка увезла з собою к другим знайомим, увидела по телевізору, плюс їй позвонили сотрудники Самарської кримінальної міліції по ділам дітей, вийшла на зв'язок і тільки тоді сказала, що дівчинка з нею.